Ну от, я сижу, вивчаю футболки. Треба спочатку сон наладити, стрес мінімізувати, тоді насолодки не буде так тягнути. А, ну так, да, в мене трошки було стресу, трошечки. І в мене сон, ну сном прям капець, біда-бідося. Або я не лягала в 3-4 ранку, взагалі було б супер. Губки накачані повинні. Що? При чому тут губки накачені? Що? Що? Можна в коментарі тільки так, щоб він був всім понятний? А не тільки вам, бо ми трошечки не поняли, що ви хочете. Красотулька, жучок, я за тобою ж скучила, іди обніму. Де ти був? I don't speak English. I don't speak, I don't understand. От і не вірю в ретроградний Меркурій. Ой, я в пропасть впав. Понимаю. Иногда тоже так хочется сделать. Такая прекрасная и ты нереально. Мою закохуватись так, це ненормально. Я не розумію, хто кому що пише. Хто кому масу набирать, радить. Хто тут у нас качки нев'єбєнні? От не можу поняти, поки вечір будеш. У мене в... Щас тобі скажу, всі мають вимкнути світло. Ти взагалі в сосну в'єбався, я худаю і підкачуюсь. Нахуй мені масло. Я музику слухаю, супер, супер. Це ти правильно зробив, мені теж треба в якийсь ретріт. Як то в піздець. А де ти бачиш, підкачала я щось чи не підкачала? Я сижу, блядь, в оверсайз футболки. Де ти бачиш, що я щось підкачала? Чи не підкачала? В тебе, сука, рентген взгляд. Ну так правильно, тому що я худаю, паралельно підкачуюсь. Я людина, яка скинула 14 кілограм на даний момент. Чи я маю бути тобі Шварценеггером якимось, чи бодібілдером? При чому тут ця хуйня? Чи всі мають сходу ставати, блядь, не знаю, невроз їбісь підкаченими? Це сходу робиться, чи як? Ні, ну просто умніки такі, ніхуя собі. У мене, значить, тренера в залі, блядь, просто хуйньою страдають, ходять. У нього близорукость.